Тростянецька та Боромлянська громади будуть приєднані до Охтирського району. Щось змінювати вже пізно, так сказав голова Сумської облдержадміністрації Роман Грищенко, відповідаючи на заяви голів двох громад щодо приєднання їх до Сумського району, а не до Охтирського. Якщо щось будемо робити, ми не встигнемо нічого зробити і переглядати ці всі процеси, які проходили 2 роки. Розумієте, до цього бажання не виникало чи про нього не озвучувалося. Обговорення всі закінчені. Тут вже тільки як проголосують депутати Верховної Ради, так і буде визначено. Розумієте, в подальшому якісь ще трансформації можливі. Ну, це ж не навічно. Якісь трансформації в подальшому можливі. Спроможність районів ще треба буде подивитися. Я би дещо по-іншому відносився до цього адміністративного поділу. Це виключно адміністративний поділ. Це не буде у тих районних рад, які плануються, у тих районних державних адміністрацій, які плануються бути в цих укрупнених районах, не дуже мінімізовані функції будуть. Це ні на що фактично впливати практично не буде. Нагадаю, Тростянецька міська рада звернулася до Кабміну та Верховної Ради, аби їх приєднали до Сумського району замість Охтирського. Таку ж думку підтримав і голова Боромлянської ОТГ Василь Романіка. За словами консультанта Офісу реформ Асоціації міст України Сумській області Карена Гаджанова-Гонсалеса, в Охтирському районі після виключення з нього Лебединської ОТГ залишиться близько 125 тисяч населення. За методикою ж розробленою Кабміном, у районі має бути не менше 150 тисяч населення. Нагадаю, 12 червня Кабінет міністрів затвердив план створення районів у частині реформи адміністративно-територіального устрою України. Замість 490 існуючих районів планують створити 129. На Сумщині мають утворити 5 районів.